стара гра за новими миколаївськими правилами. Свій варіант всесвітньо відомої монополії презентували співробітники обласного краєзнавчого музею. І історичний ігровий проект викликав справжній ажіотаж серед творчої інтелігенції міста. Миколаївський магнат – економічна стратегія, розрахована на 4 гравців. Умови перемоги – банкрутство усіх опонентів. Місце дії – дореволюційний Миколаїв. Саме можливість купувати, продавати, здавати в оренду колись реальні підприємства найбільше зацікавила гостей презентації. Підприємницька діяльність, малий бізнес, середній бізнес – розуміння економіки, розуміння того, наскільки сьогодні можна творчо працювати, творчо продавати, творчо спілкуватися, комунікації мають бути на всіх рівнях. І більше того, вона дійсно цікава, ця гра. Серед гостей заходу і 14-річна Дар'я. Дівчинка – справжній фанат монополій та вже планує стратегію своєї перемоги. Я завжди в монополії все скупляю, щоб потім мені платили податки і таким чином виходю на перші позиції. На мою думку, ця гра особлива своїм дизайном. Він неймовірно старинний та особливий. Миколаївський магнат створений у стилістиці дореволюційного міста. Основою проєкта стали матеріали досліджень співробітників обласного краєзнавчого музею. Настільна гра має 2 режими – стандартна монополія та освітній квест, який супроводжується історичною довідкою та запитаннями. З історичної точки зору, в грі стара частина нашого міста дореволюційна і в процессе игры люди узнают, какой здесь был завод, сколько он стоил и так далее. Кидаем фишки, идем вперед, больше узнаем. Вот в этом, в общем-то, вся прелесть. Споруди, зображені на ігрових картках, існували в Миколаєві століття тому. Більшість з них зруйновано або зачинено, але деякі можна відвідати і зараз. Проєкт некомерційний. Гру розробили та надрукували грантовим коштом. Наразі випущено 200 примірників. Понад півсотні екземплярів одразу ж на презентації подарували культурно-освітнім закладам. Цель дуже проста – добитися повного розпространення ігри по учреждениям культури, образовательним учреждениям і способствувати повищенню нашої гуманітарної ситуації, культурологічної ситуації в місті на качественно новому рівні. Видавці розповідають, створення гри – справжнє випробування. Проект нестандартний, зі складним дизайном та містить багато маленьких деталей. Благодаря тому, что это потрясающая, интересная идея, и она доставляла огромнейшее удовольствие мне, и моим сотрудникам. Поэтому, включая коробочку, то есть не экономили ни на чем, ни на плотности бумаги, ни на остальных элементах. Так что, если что не так, извините, в следующий раз будем стараться еще лучше. Співробітники обласного краєзнавчого музею організовують турнір із миколаївського магнату. Поборотись за цінні нагороди зможуть учні та студенти. Реєстрація на турнір триватиме до 25 жовтня. Самі ж змагання відбудуться у листопаді. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, ТНМ, підсумки.